Андріан Волгін, доброволець батальйону «Донбас», потрапив в полон під час спроби визволити побратимів, які раніше потрапили до рук сепаратистів. Він пробув в неволі 46 днів. Розповідь бійця про ті події нагадує історію гостросюжетного фільму. Каже, його підрозділ потрапив в Іловайський котел. З поля бою Андріана винесли з численними пораненнями. А от його побратимів захопили в полон бойовики. Задля їх порятунку чоловік буквально втік з лікарняного ліжка. Психологически на меня повлияли некоторые факты, то, что пленными их перестали вообще заниматься, то есть все начали жить выборами, то есть все как-то переключились более в законодательные действия, то есть в Верховной Раде, то есть, ну, я имею в виду там комбаты. Андріан родом з Ялти. Після втрати батьків йому довелося перебратися до родичів на Прикарпаття. Свого часу юнак мешкав також на Донбасі. Там має чимало добрих приятелів. Відтак спілкування зі східняками боєць не припиняв навіть під час антитерористичної операції. Я був в июні місяці в самому Донбасі, тоді ще перед полігоном я поїхав туди. Мы поехали делать партизанскую работу со своими товарищами по спорту. Вот я с ними познакомился когда-то еще в городе Донецк, мы общались, дружили. Я созвонился с теми товарищами, которыми я был еще в июне, которые находились в самом Донецке. Они полностью подтвердили мне всю информацию, которую я узнал у нашего штаба, где мои друзья сидят, кто их не комендант, кто над ними там смотрит, где они, как. То есть я решил действовать. До окупованого проросійськими бойовиками Донецька Андріан добирався самотужки. Там його затримали. Згадує, перші дні в неволі були найтяжчі, адже сепаратисти прийняли відчайдуху за шпигуна. Три дні упорно ніхто в це не вірив. Тобто, якусь вибивали з мене інформацію, думаю, що якийсь розвідчик. Ну, я об'яснював, що я навіть в армію не ходив, щоб які-либо, тим більше, знати якісь воєнні тайни. Тобто, це нереально. Після обміну Андріан Волгін знову потрапив до лікарні з численними травмами та переломами. За відважну службу добровольця Донбасу нагородили орденом за мужність. Після реабілітації має намір вирушити в зону АТО. Каже, не за перемогою, а за миром. Я просто хочу людям трохи донести, що там є теж дуже багато воюють громадських людей, які всю життя прожили в Донецьку, які никогда в жизни даже не выезжали за территорию Донецка. И они прошли какую-то тоже зомбированную информацию со стороны России. И они уверены, что они воюют за правду. То есть, возможно, они говорят, что это их земля. Возможно, он прав, потому что он там родился. Віра Лучин, Андрій Шкварла. Новини на Вежі.